Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається зараз на міжнародній арені, куди рухається Україна, і взагалі про наші внутрішні і зовнішні проблеми, про те, як їх вирішити, і про загрози, які сьогодні постають перед Україною. Про все це будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Боборенком. Віктор, вітаю, ще радий бачити. Доброго здоров'я всім, доброго здоров'я, Бориславе. Віктор, скажи мені, будь ласка, от на фоні заяви найсумнішої коняки російського МЗС про те, що дух Анкоріджа зник, Трамп заявив, що Путін вже готовий до переговорів, Зеленський не має козирів і має взятися за справу та укласти угоду. І що президент України є перешкодою до миру. Скажи мені, будь ласка, що трапилось? Чому Трамп почав підігрувати Путіну попри несприйняття цього американськими республіканськими виборцями? І може, звісно, пояснити, що дід не прийняв пігулки, але це маячня. А чому Зеленський мовчить? Оце цікаво. Чому, коли Трамп каже, що у Зеленського нема козирів, чому Зеленський не відповідає, навіть можна, щоб не він, а його прес-сек або міністр закордонних справ, кажучи, що у нас є звільнені території, у нас не втрачений Покровськ, у нас ми зробили так, що палає порт в Новоросійська. Чому мовчить Зеленський? Я так думаю, що Зеленському десь, може, і радять, там, не залупайся проти Трампа, сиди мовчи, да, і йому розказують саме там, типу, дід просто пігулок не прийняв, там, типу, у нього важкий цей настрій. Хоча для всіх має бути очевидним, що Трамп намагається дожати Зеленського на вихід з Донбасу. Зеленський не від геройства не хоче виходити з Донбасу, тому що місія невиполнима, тому що не можна здавати території, просто так сказати, що я виходжу з Донбасу, це ж карна справа, це ж точно, що вже ж ніхто не врятує. Друге, а чи виконають наказ ЗСУ, не виходить, верніше, виходить з Донбасу, да? Тобто треба, щоб Зеленський саме і пояснював Трампу, що Дональд Фредович, що я можу, але процедура не дозволяє. Пане Дональде, от у вас же ж є, ви там повводили мито, а противний Верховний суд взяв там це і все помножив на 0. От і у нас так. І у нас не може бути, я не можу здати Донбас, тому що голосів на ратифікацію цієї угоди з росіянами не буде. При нинішньому парламенті вони просто побояться, що їх же ж по мусорним бакам будуть розсаджувати або бить. А майбутній парламент, який прийде на зміну цьому, це точно не зробить, тому що він буде ще патріотичнішим, що не може український народ просто сказати, та вони ж куркулі, це народ куркулі, вони своє не віддають. Власне, це кожен народ такий. Вважається ж, російська пропаганда придумала, що а самі зажмотячі українці. Да, за свою свободу і за свою землю. Да, самі зажмотячі. Іншого такого народу нема, не віддаємо свого. І це треба просто пояснювати на пальцях, пояснювати йому. Він не розуміє, пояснювати оточенню, щоб оточення потім пояснювало. Відправляти наших баптистських пасторів і взагалі інших протестантських туди, в Сполучені Штати. Це те, що не робить зовсім наша країна, не розвиває човникову дипломатію, а саме вона необхідна. Не розвиває дипломатію позапарламентську, але не розвиває парламентську. Тобто Зеленський мусив би зустрітися з Порохом і сказати, що Петро Олексійович, їдьте, використовуйте свої там доводи, що я би Зеленський з удовольствием здав, мені не жалко, мені Україну, бабосов накосив там що, але не можу, і тому хай Путін зголошується на вашу первинну пропозицію, ту, яку Трамп заявив 20 січня 2025 року. Заморожуємося без додаткових умов. От все, на таке ми согласні. Завтра де підпис ставить? Де ставить підпис, Дональд Фредович? От я вже готовий, ось уже і ручка в руках. Скажіть, де поставить підпис? Заморожуємося без додаткових умов. Все. Но нет.
Ну, Зеленський не вміє говорити. Зато, ну, я не знаю, поговоримо не те, що вони творять зараз з Угорщиною і Орбаном, це, ну, паскудство і неподобство. Почекай. Це окрема тема, і ми про це будемо говорити. Більше того, ну, це не можна зараз не про це промовчати, тому що резонанс вийшов за межі України. Але скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, що ми спостерігаємо, реально є 3 маркери. Перший. Офіційно через війну в Перській затоці скасована зустріч в Ер-Ріаді між українською, російською і американськими делегаціями. Де-факто росіяни відмовились зустрічатися в Женеві або Туреччині. Тож ми бачимо, що, скоріш за все, з перемовин росіяни тихесенько відповзають, користуючись моментом. Зеленський нещодавно заявив, у України є план Б, якщо росіяни вийдуть з цих перемовин. Дивись, я взагалі не знав, що у України є план якийсь, бо Зеленський, ну, єдиний план – це план стійкості, який колись прийняли у Верховній Раді, і там ще 3000 ракет повинно було з'явитися, але щось якось він не реалізувався, і 3000 ракет не з'явилося. Що це таке план Б Зеленського? Бо це окрема історія. І який він? Бо якщо план А – це вести перемовини з росіянами, ну це план лайно, відверто. Він нічого не дасть. А якщо план Б – це вирішити проблеми СЗЧ і мобілізації, вирішити проблему мотивації, вирішити проблему боротьби з корупцією в оточенні президента і через це фактично стабілізувати фронт, це нормальний план Б. Тоді, да, до нього треба переходити. Але чи перейде до такого плану Б Зеленський, чи в нього інший план Б? А у нас, типа, є інший вибір. Тобто, якщо немає перемовин, воюємо далі. Єдине, що я думаю, що тут... Але воювати ж можна по-різному. Можна воювати так, як зараз ми воюємо. Дивись, фактично нам би день простояти і нічку протриматися. А можна змінити підходи, де дійсно до СЗЧ підходи, до мобілізації підходи, до мотивації. І почати цим займатися. Президент, який повинен цим займатися. Так. І тоді виправити ситуацію на фронті. Так як буде робити президент? Ну, я би сказав так, що звичайно, найкращий варіант, якщо не вдаються переговори, хоча переговорів насправді Зеленський хоче і насправді Росія хоче. Просто Росія весь час своїм входом, виходом з переговорів, там виходимо, заходимо, вони сподіваються більший кусок урвати або ж вибити Трампа з бойової колісниці, що там, типа, що якщо Україна залишиться повністю без Америки, Європа і Україна не витягнуть війну проти Путіна. Проти нас грає, здавалося б, невміняємость Путіна. Казалось би, що якщо у тебе неадекватний противник, ну це ж хорошо. Він же ж неадекватний, але в нашому випадку це погано, тому що Путін серйозно думає, що він ось ще чуть-чуть і дожме, що посипеться фронт, посипеться тил. Зиму вони перезимували, вони нічого не захопили, вони Покровськ навіть повністю не взяли. Так? І вони вже ж 2 роки його там майже беруть. І звідси виходить, що у Путіна якби там типа якісь, як то кажуть, ложне ожидання. Він очікує, що він нас там от зараз там зажене десь туди, аж за Збруч. А воно не виходить у Путіна. І тому рано чи пізно їм треба буде заходити в переговори, але вони весь час думають, от зараз там Трамп застряне в Ірані. Хоча, а якщо не застряне, якщо швидко переможе, то у Росії ще гірша ситуація. І дійсно, план Б міг би бути яким планом Б? Що, да, ми налагоджуємо ситуацію з мобілізацією. На Росіївській знаємо ми, що за зимові місяці, тобто за 3 зимових місяці, ну, я вірю тут якраз те, що ГУР доповідає, це правда, тому що воно там по перехресному навіть з відкритих джерел стає зрозуміло, що вони втрачають зараз більше, ніж набирають. Тобто мобіки, не хоче на Росіївське народець підписувати контракт. Да?
контракти не хочуть підписувати, і у них там 17 до 20 тисяч, а втрачають вони там умовно на 4, 5, 7 тисяч більше щомісяця. Тобто і Герасимов должен підійти до Путіна і сказати, що Владимир Владимирович, так ми слона не продамо, да? От, бо ну, не виходить в м'ясних штурмах гине більше. От. Але якщо б у нас було налагоджено з мобілізацією, то стало б очевидно росіянам, що у них плохо, а у нас лучше. Мало того, якби у нас було достатня кількість ракет, а ракети все-таки почали робити, ми дорослі люди розуміємо, що там основна начинка – це нам дають союзники, а ми як збираємо її, оголошуємо своїм, от, щоб потім Путін не казав, що Запад ескалює конфлікт. І треба, правильно, зараз наша стратегічна перевага буде бити знову по портам, Новоросійськ, Усть-Луга на Балтиці, по Ямальському хресту бить, Калейкіно не так давно наші на 23 лютого зробили їм дуже чудовий подарунок. Вони розбили оцю перемішувальну станцію в Калейкіно, да? В чому там суть? Там ямальська нафта подавалась, да? Ну, в общем, з Західного Сибіру. І башкірська татарська. Башкірська і татарська дуже густа, та більш рідка. І вони перемішують, і, власне, оце те, що продається із західних портів, з Балтійських і Чорноморських. Ця нафта називається марка Уралс. Це суміш двох різних, ну або й трьох різних там сортів. Суміш. Чому суміш? Тому що навіть перетікати по трубі башкірська нафта, вона важка, в'язка, і вона важко перетікає по трубі. Вона там, ну, умовно, мощніє. Того її треба перемішувати. І ми тільки дали по Калейкіно, і все. Так добить нафіг Калейкіно, добить ще можливості там всі. От, добить новоросійські порти, лякать Москву, там, от, щоб вони, бо вони так можуть з Москви там зняти багато батарей і закривати ті ж самі ці всі свої штуки. В Унечі у них нафто, коли воно потоками розходиться, там частина йде ж на Білорусь і в нафтопровід «Дружба», частина на північ в Усть-Лугу, де в нафтоналивних портах наливається ця нафта. Давайте ще Унечу там типу рознесемо в хлам. Оце і має бути стратегія – бить по їхнім тилам. І я вам мушу сказати, що росіяни скоро прибіжать і самі запропонують частину миру, а давайте не бить по тилам. Принаймні росіяни подумають, що давайте схитримо, ми, якщо в зиму заходимо, то наступну зиму опять будемо енергосистему розрушати. Але поки що давайте ні. Давайте, ви типа не б'єте по тилам, і ми там, що далі там 30 кілометрів від фронту нічого не летить. Согласні? Согласні. Ну давайте. І Трамп скаже, от, половина діла зроблена. І це буде вигідно росіянам, щоб ми не били по Новоросійську, щоб ми не били по Калейкіно. Ну, а вони не будуть бити поки що, наші це очікувати, що знову прибіжить якийсь Міндіч і скаже, ні, нам не треба оці маленькі станції децентралізації, давайте якусь велику. Отбабахаємо, отремонтуємо за літо, а росіяни приїдуть, потім її, блін, восени вб'ють знову. От запропонують такий варіант, ніфіг делать. Ну, а паралельно ще купить отой болгарський хлам. Це може бути все, що завгодно. Тут я з тобою погоджуюсь. Друзі, ну, я дякую вам, що ви дивитесь ефір. Єдине, що хочу попросити, трохи додайте активності. Поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. Якщо вже зробили, щиро вам дякую. Ваша підтримка каналу дуже потрібна. Ну і дякую за те, що ви, як завжди, активні в чаті, за те, що пишете, звідки ви дивитесь. За те, на сьогодні хто завгодно, тут ну, дійсно приємно. Тут у нас і Коростень, і Амстердам, і Свєса, і Київ, і Троєщина, бо Троєщина – це центр Всесвіту, ми пам'ятаємо це. І Вінниця, Полтава, Херсон, Південноукраїнськ, Харків, Переяслів, Чернігів, Житомир, Дніпро, Іспанія, Лісабон, Кам'янське, Дніпропетровська вітає, Харків, Чернігів, ну, знову Троєщина. Ірпінь, Полтава, Чорноморськ, Житомир, Англія. От
По-багатому сьогодні, по-багатому. Тому пишіть, звідки ви дивитесь, дуже важлива ваша географія, завжди ми це враховуємо і завжди аналізуємо. А ще не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і коментувати. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Це надважливо. І не забувайте, в описі цього відео є посилання на канал пана Віктора Бобиренка. Скаже, як зав'яже. Підписуйтесь на нього, знати будете більше, і це корисно. Вікторе, скажи мені, будь ласка, країни ЄС фактично заблокували прискорений вступ України до Євросоюзу з 27-го року. Про це повідомило Політико. Посли ключових держав виступили проти моделі спочатку членства, потім інтеграція через корупційні ризики. Це стало головною офіційною причиною. Тоді виходить, що літня атака на антикорупційні органи, яку пов'язують з Офісом президента, суттєво сповільнила темпи євроінтеграції, і що наші партнери це помічають. І чи підтверджує це і заява єврокомісарки Кос про те, що Україна не відновила довіру після спроби тиску на НАБУ і САП? Тоді чи можна вважати, що ліпневі спроби зупинити розслідування по Міндічу і Киселю і затримання детективів Магомед Расулова і Гусарова призвели до таких наслідків, що ми сьогодні таки отримали цю відмову? Бо раніше ж все йшло позитивно. Чи є ще якісь причини? Ну, да, є ще, але це основна причина. Те, що вони поставили, скажімо, у них була внутрішня у Міндічі операція «Шлагбаум», а вийшло так, що вони поставили шлагбаум Україні на шляху до ЄС. І я хочу, щоб всі українці це дуже чітко розуміли, що наша головна перепона до ЄС, а 78% українців дуже бажають, щоб Україна стала членом ЄС. Так от, шлагбаумом на дорозі України в ЄС став Зеленський і його команда 5-6 ефективних шміндічей. От, це має бути очевидним для кожного громадянина України, щоб вони потім же ж пішли і проголосували знов за Зеленського. От, що там, типа, ні, ми не хочемо в Європу, будемо голосувати, Вова хороший шлагбаум, на путі в Європу. Коню понятно, що там зараз там вони багато чого розказують, що, ну, зокрема, слуга є такий Мар'ян Заболоцький, мені скидали вчора, ну, подивись, що написав, які вони від маски ліплять, які зараз ліплять від маски позитивні блогери. Все крутиться навколо того, що нас не хочуть із-за того, що ми з своїм сільським господарством прийдемо і їм там вмажемо, що будуть поляки там на рельси лягати, перекривати дороги, щоб нас не взяли, будуть французькі фермери, ну, типа там, типа отако. Ну, мені здається, що це намагання зараз позитивних депутатів і позитивних блогерів просто відмазати Зеленського, сказати, що ну, Владимир Олександрович не винуват, він от старається. Ну, польські фермери, їх хтось накручує, може порох, може русське ПСО, там, типа, росіяни ходять, роздають бакси, там, типа, ну, хто ж, звісно ж, найбільше, ну, і порох же ж, він же ж не хоче, щоб Україна стала членом ЄС, коню понятно. От, і тому... Оце вони все роблять, накручують. А насправді ні, ніхто з європейських політиків не заїкається. Ну, скажімо так, є на маргінесі в Польщі, але я маю на увазі серйозну більшість в Європейському Союзі, ніхто не заїкається про те, що там давайте не візьмемо Україну, тому що їхнє сільське господарство, ля-ля та поля. Ну, вони, власне, можуть зробити... перед вступом, да, поставить умову. Ну, наприклад, проста умова, вона буде вибішувати власників паїв, ну, наприклад, там, типа, вилку пай, що там, типа, пай за пай зараз платиться якийсь мінімум, який, якщо ви орендуєте пай, можете брати, да? А тепер там буде в 2 чи в 3 рази більше. Але частка з цих паїв, з оцих грошей за паї розщепляється, то що зараз це все йде в місцеві бюджети, податок на землю, а він може розщеплятися, то його умовно множимо на 2, таким чином сільськогосподарська продукція в Україні трошки дорожче, розуміємо, да? Але таким чином ми, наприклад, оце, що ми помножили на 2, оцю другу суму, закидаємо в пенсійний фонд.
К примеру. І це би було логічно з огляду на те, що у нас цього року там 268 мільярдів гривень – це дотація з державного бюджету, пенсійний фонд. Пенсійний фонд сам, при тому, що у нас зараз у воїнів зарплати, у всіх зарплати зросли, і ми не можемо покривати з нашими мізерними пенсіями, да, там, де мінімальна, що скільки, 3600, ми не можемо покривати навіть такі мінімальні пенсії за рахунок пенсійного фонду. І держава вливає, тобто найбільша дотація держави, ну, мирна, да, соціальна дотація, це дотація, це більше, ніж тратиться там в 5 разів, ніж на освіту тратимо, ніж на медицину тратимо, це просто дотація в пенсійний фонд. От, і таким от нехитрим способом можна Мар'яну Заболоцькому сказати, що да, це була б не дуже популярна міра. Чому? Тому що десь там би возмущались би на селі, проти цього будуть латифундісти, понятне діло, фермери проти цього будуть, тому що там умовно він за пай зараз віддає в сільраду там скількись, а так буде скількись в сільраду і скільки ж там типа в бюджет. І наша трошки продукція виросте, уже європейцям буде вона більш конкурентно спроможною. Знову ж, Євросоюз може зустрічні кроки робити, вони можуть там дотувати своє сільське господарство, як вони власне і роблять. Вони дають по 1 євро на кожен кілограм свиного м'яса і говяжого в Польщі. Да, от виростив кабана на 300 кілограм, на 300 євро. Просто так. От, тому що дотація йде. Ну, хай Євросоюз і далі таким чином дотує своїх, щоб наші могли вийти на європейські ринки. От, це те, що стосується сільського господарства. І тобто це як атмаз не катить, тому що вони зараз будуть одігрувати, що от чого нас не беруть із-за наших багатих чорноземів, де там палку відкни і все росте. Насправді це із-за того, що у нас і до того була проблема. Проблема запущена з Петра Олексійовича. Це недореформа судової системи. Недореформа. Тоді при Порошенку не встигли її зробити. От прийшла у нас прекрасна реформа децентралізації, але не закінчили реформу медичну Уляни Супрун. І все, що зробилося, от воно в 19-му році як стало, далі не двигається. Тобто її треба доробити. Треба зробити ще там непопулярну реформу в системі освіти, зменшить кількість закладів вищої освіти. А це непопулярна реформа, тому що університети проти, вони готові пусті парти вчити. Уже студентів нема, а ми готові вчити пусті парти. Чому? Ну не може Зеленський скоротити, тому що це непопулярний крок, а він не йде на непопулярні кроки, він популіст. От, і тому, але саме основне, тобто це те, що затуляє, все разом узяти, всі інші наші недоліки разом узяті і перекриває з надлишком. Це корупція в вищих ешелонах влади. Це навіть не те, що там поліцейський взяв з когось гроші, не те, що навіть там ТЦКшники чи ВЛК взяли з когось хабар. Це не хабарницька корупція, а це відкатна корупція. От відкатна корупція – це біч української влади, і саме це не пускає нас в Європу. Міндічі, Шміндічі, Чернишови, Галущенки, Єрмаки, кого я ще забув? Ну все ж птенці гнізда Володькіного, все ж з його гнізда птенчики, всі ж його коріша, всі його коріша корумпанти. І тому очевидно, що при Зеленському, от просто при Зеленському, нас не візьмуть в Європу. І не дай Бог, якщо б Зеленський виграв, то я б сказав, ну ще 5 років без Європи. Люди, хто не хоче, щоб ми йшли в Європу, от ви можете голосувати за Зеленського. Ви ж не хочете, щоб ми йшли в Європу. Ви ж хочете, може ви Путіна дождатися хочете? Чи що ви хочете? От, Зеленський і Європа – це різні шляхи. Тобто вибираємо Зеленського, от ми... Виборець на Распуті, не Вітязь на Распуті, от там за Вову пойдеш, Європу потеряєш. Все, тут без варіантів. Да. Знаєш, навіть нема чого додати. Я тобі кажу, як є. Я просто так от сидів, слухав тебе, ну все правильно. Але дивись, при всьому цьому злі язики з Банковою кажуть, що концепція у Зеленського знову змінилася, і він більше не хоче виборів. Взагалі, не хоче. Да, я поясню.
Це добра новина. А чому, в чому причина? Причина в тому, що він побачив останні результати опитування Соцес і рейтингу. За їх опитуванням, після статті Залужного у другому турі Зеленський набирає максимум 1/3 голосів і проти 2/3 за Залужного. Тому Зеленський вирішив, що вибори категорично проводити неможливо, шансів на перемогу в нього 0. Більше того, вони замовили там математичне моделювання, яке показує, що він не виграє ні у кого, хто наступний йде. Він навіть Усику програє. Це взагалі треш. Виявляєш собі, Україна обирає між Усиком і Зеленським. Багато хто обере після цього еміграцію. Це точно. Так от, те, що вибори... Ні, мало того, це будуть найрозумніші люди. Це вийде все, що, я не знаю. Я своїх дітей налаштовую, що ми в будь-якому випадку маємо залишитись в Україні, але ж вони, коли виростуть, вони ж приймуть своє рішення. Я не впевнений, що в Україні Зеленського, де виборець змушений вибирати між Зеленським і Усиком, що треба залишатися талановитій молоді. Ну, ти як людина, яка є політологом розумієш, що Усик якраз відгризати буде рейтинг Зеленському, тому другий тур вийти може тільки один. Так от, вибори під час війни Україні не потрібні. Це аксіома, і я з цим погоджуюсь. Але щоб наблизити кінець війни, коли можна провести вибори, президенту треба вирішити проблеми мобілізації, як ми казали, ЦЗЧ, корупції, своєму точі. І завдяки цьому стабілізувати фронт. А це дасть можливість вийти на якісь перемовини і після цього провести вже вибори, які змінять владу в Україні. Так скажи мені, будь ласка, чи потрібний тоді кінець війни Зеленському, якщо він тоді втратить владу? Уже давно розказую про це, про те, що Зеленському вигідно прикрутити фітіль війни просто і перевести війну у війну низької інтенсивності. Мало того, вони зараз будуть, от пам'ятаєте, Медінський після зустрічі тристоронньої, росіяни, американці, українці, ще Медінський десь вийшли в курілку там чи кудись там, окремо там і переговорили з Арахамією і цим, господі, Умєровим. І я думаю, що в таких курілках вони можуть розглядати таке питання. А давайте от що зробимо. А давайте дійсно перестанемо бити по тилам один одного. Чому? Тому що, вам боляче, коли палає, опять же, як Путіну пояснювати, що там Калєйкіно прилетіло, там десь скоро в Сибір буде долітати. От, там Новоросійськ вічно горить. От, рано чи пізно в Усть-Лугі там теж, ми вже раз попадали, ще попадемо там туди. От, і все це, на що воно потрібно? Білгород без світла. Давайте не бить по тилам друг друга. Давайте стишимо градус війни. От умовно, щоб було не 150 цих боїв за день, а 50, а краще 5. От 5 боїв, війна ж триває. От, але буде, як то у русского поэта Лермонтова. 2 дня ми були в перестрілці, що толку в этакой безділці. Да? Тобто якісь перестрілки, шахеди не літають, ми туди фламінго наші там чи щось, чи там, хоч ті ж самі томагавки не відправляємо, да, там, от, не б'ємо. І така війна однозначно вигідна Зеленському. Чому? Тому що можна виводити бригади на довгі ротації, там навіть в місця дислокації. Вивели бригаду там на 3 місяці, на 4 місяці. Все, всі відпочили, все, потім там повернулися. Знову ж там на нулі, якщо бригада не на нулі, не треба багато платити. Там платити зараз скільки? 23 800 мінімально для військового. То 23 800 і платить. Десь когось там і звільнить. Не потрібно там 800 тисяч армію тримати, не потрібно робити ніяку мобілізацію. Притушили, умовно залишили 400 тисяч. Путін теж може мобіків розпустити. І вони будуть йому пропонувати отакі штуки, що не треба там тратити бюджет. Просто, бо Путіну вийти з війни і що? Путін виходить з війни і санкції не знімають. Європейці газ його відмовляються купувати, алюміній і так далі, так далі. І що тоді Путіну? Тобто він війну закінчив, а економіка все одно в піке. Там може
трошки вивернуть. І тут йому сказати, що от будуть трудності на Росіюшки, ну, ви ж можете пояснити, що йде війна, що десь там на Западному фронті без перемен у них, да, от. Вікторе, схоже, у Віктора зник знову інтернет, зараз він з'явиться, я в цьому впевнений. Друзі, я дякую вам за те, що ви активні, за те, що ви не пасивні, за те, що ви з нами. Єдине, що бачу, що коментарі пишете, а щось у вас з вподобайками. Ну, це взагалі якась трагедія останнім часом. Про вподобайки навіть боюся казати, тому що кожен раз, коли кажу, ну якось не реагуєте. Може, не знаю. Може, час такий важкий, що людині важко натиснути на вподобайку, але 30% поставили вподобайки, інші активно дивляться, вподобайку не ставлять. Ваш вибір, буває. До речі, скажіть мені, будь ласка, а як взагалі вам уся ця історія з тим, що зараз відбувається? Вам не здається, що рухи і дії нашої влади доволі хаотичні? Вам не здається, що сьогодні президент просто вже не знає, в який бік шорхатися, але займатися тим, чим повинен, для того, щоб стабілізувати фронт і вийти саме на реальні переговори, ну, поки не поспішає. При тому причина в цьому, ну, може бути яка завгодно, відверто. Його оточення, його некомпетентність, його небажання, або чому він таке небажання? Може він не може. А напишіть в коментарях, як ви вважаєте, Зеленський от веде себе так, тому що це нормально для нього, чи це та стратегія, яку він для себе обрав? Бо нам би день простояти і нічку протриматися, і от загальний хаос, це якраз вписується в його стратегію. Пам'ятаєте, як він казав? Прийде Зеленський, буде хаос, буде долар по 45, буде війна. Ну, до речі, долар ще не по 45, але дуже швидко наближається до цього. Так напишіть все ж таки, як ви вважаєте, яка головна причина і мотивація сьогодні Зеленського зробити оце? Мені, наприклад, мені здається, що це якраз от створи хаос, роби, що хочеш, це вписується в парадигму того, що вони роблять. Бо інакше б, мені здається, було б все геть інше. Друзі, дякую, до речі, що почули. Боже, я навіть не можу повірити. Почали ставити вподобайки. Це неочікувано, але почали. До речі, я хочу сказати, що канал працює для вас, інформує вас, висвітлює ті теми, які інші дуже дивно обходять або не помічають. У нас взагалі дуже, ну, це ж завжди так було. Влада, це ж не перша влада така, але вона завжди так було, що влада, коли ти її не критикуєш, тебе не чіпає, дає тобі нагороди, підтримує тебе, допомагає тебе. А коли якось навпаки, коли ти бачиш, що влада робить, і кажеш про це, це владі дуже не подобається. Да? Вона починає створювати тобі проблеми. Але ще ніколи в історії України, я можу вам це гарантувати, не було такого, щоб влада так системно витрачала гроші на чорнуху. До речі, досі влада не хоче пояснити, звідки вона бере ці гроші. Звідки грошенята на чорні технології, на телеграм-канали, яка вона тримає, на багато чого ще. Ну, хто цим займається, ми всі розуміємо. А от звідки грошенята, хоча, зрозуміло, Мінч же не все в двушечках на Москву відправляв. Щось залишалось і в Україні. До речі, дуже цікаво, що ті проекти, які Міндіч вів, поки він тут був, медійні проекти, працювали. Як тільки втік з України, проекти позакривали. А що ж трапилось? Грошенята зупинилися? Чи пріоритети? Ну, багато чого ще. Зараз Віктор з'явиться, а ви поки, до речі, пишіть питання, може, які пародії, ні, я більш пародії робити не буду, це так, стібуся з Зеленського просто. Дивіться, він, до речі, дуже не любить, коли з нього стібуться, бо людина, яка побудувала свою кар'єру на тому, що висміювала інших, ну, дуже подразливо реагує на те, коли його хтось пародіює або з нього стібеться. Він це ненавидить. Комплекси, величезні комплекси. Ну і ще він відчувається царем, йому можна, іншим ні. Так буває. Але смішний він трохи, смішний. Напишіть, будь ласка, запитання, які у вас є. Зараз під'єднається Віктор, ми будемо говорити з ним про всі ці речі. Але єдине, що хочу звернути увагу.
Віктор дуже часто говорить речі пророцькі, ну відверто пророцькі, і він пояснює, що відбувається. А українці, ну, думають, він стебеться. У 2015 році пан Бабаренко написав статтю зразу після виходу «Слуги народу» про те, що Зеленський буде наступним президентом. Тоді багато хто в це не повірив, не звернув уваги і вважав, що це маячня. Коли це сталося, всі витягнули цю статтю і почали її бігати. Віктор, це не єдина стаття Віктора Бабаренка, який розповідає, ну, скажімо, наперед, що буде. Досвід, освіта, знання, розуміння. Так, він розказує це так, з гумором, посміхаючись, іронізуючи, але каже те, як є. Тому дуже раджу звернути увагу на нього і слухати його і аналізувати те, що він каже. Це дуже важливо. Ну і окрема історія. Буду вам дуже вдячний, якщо ви теж не будете забувати підписуватись і на його канал. Ну що, давайте зараз він приєднається. Як взагалі в нас гроші в бюджеті, вони ще в ЄС. Коли нас фінансує у цьому ЄС. Ну, дивіться, гроші, які в ЄС ми ще не отримали, їх заважає отримати дійсно Орбан. Але питання в іншому. Питання в тому, що я і інші попереджали Зеленського, що Орбан буде блокувати. І для того, щоб ми отримали їх, треба, скажімо так, змінити свій підхід. Ні, не треба умаслювати Орбана, але треба в обмін на те, що Орбан отримує, щоб Україна отримувала позитивно. Бо якось дивна ситуація. Багато часу Орбан отримував нафту з Росії, Україна отримувала за це проблеми, а Росія отримувала гроші на шахеди. Віктор повернувся. І ще Зеленський про це мовчав. Зараз вже, сподіваюся, не мовчить. Вікторе, з поверненням тебе. Да, дякую, вибило взагалі. Буває. Але дивись, от тебе вибило з мережі, а слуг вибило з голосувань. Слуги народу не голосують у Верховній Раді за законопроекти МВФ, бо торгуються за свою безпеку. Про це почали писати ЗМІ. Часто наводять цитату з інтерв'ю нардепки Слуги Василевської Смаглюк, ну, тої, яка була делегована від 1+1 Коломойського до Верховної Ради, і тої, яка радила жителям Бучі не виходити, бо росіяни тільки полюють за військовими. Всі пам'ятають, скільки це життів коштувало українцям. Але вона каже, що депутати пропрезидентської фракції часто не хочуть голосувати, вимагаючи знизити увагу до них від НАБУ. Наразі 41 депутат з фракції є фігурантом проваджень антикорупційних органів. 41 депутат. Оце треба було привести ж такий шлак. До речі, частина ще просто не отримала підозри. Скажи, будь ласка, це фактично злочинці з президентської фракції шантажують країну? До чого може дійти взагалі подібний шантаж? До якого рівня? Ну, вони хочуть обміняти власну безпеку, особисту безпеку на безпеку країни. Там, типа, вони не охреніли? Ну, але ж отак, от там, типа, що там вони кажуть, Володимир Олександрович, прикрутіть на БУСАП, от інакше голосувань не буде, тому що ми жити хотім. Прибарахлілись люди, а тепер що, все здавай назад, зуби на полку, та ще й сідай в тюрму. Ні, ніхто так не хоче. І тому такий умовно шантаж іде. І, власне, вони кажуть, що це ж наша була така суспільна угода. Ми нажимаємо кнопки за невеликі гроші, за 5-10 тисяч доларів. Як ви скажете, але ж ви гарантуєте, що ці 10 тисяч доларів, які збираються в копілку, непосильним трудом заробляються, нажимати кнопки, це ж важка робота. І тоді гарантуйте нам безпеку. Саме це є умовою для консолідації фракції «Слуга народу». І вони зараз не можуть цього робити. Мало того, особливо на мажоритарників тиснуть же ж з округів, що кажуть, там, типа, ви не обалдели, оце там, типа, переводить ФОПів, у кого більше мільйона на, умовно, на повну сплату ПДВ. От, понятно, що наші мавпують за росіянами. В росіян теж у них єдинщики, у них аналог наших фізичних осіб підприємства, да, єдиноналожники. У них теж були там до 60 мільйонів рублей можна було оборотних мати. Вони прикрутили до 20.
Тобто Росія пішла на підйом податків, але зробила це, ну скажімо так, в кілька етапів буде зроблено. З 60 там, до 20, потім до 10, потім там, ну щось ще. А тут хотіли зараз. Понятно, що МВФ прийняв програму, от просто прийняв програму. От чому вони не хочуть, щоб ми в Європу вступали, спочатку вступали, а потім вже доводили все до ума, нормативку. Вони кажуть, ні, а давайте потренуємося на програмі МВФ. От програма МВФ вам дозволила, відкрила кредит, от ми вже отримаємо перший транш скоро, да? 8 мільярдів, але від цих 8 мільярдів залежать всі інші. І кредити, і позики грантові, там, і ЄБРР, і це ж Європейський банк, і Світовий банк. І там багато від урядів багато ж грошей заходить. Да? Там тільки Німеччина нам цього року з барського плеча 8 мільярдів євро дає. Тільки Німеччина. І тому, там, давайте спробуємо. І от тепер пробуємо. Тобто вони відкрили нам ліміти, але ж кажуть, у нас же джентльменська угода, що ви приймете оцей закон, так званий закон про OLX, де посилочки тепер будуть оподатковуватися, да? Тому що для багатьох це бізнес. Бізнес в інтернеті. Називається, ви там десь в Ютубі сидите і вам вилазить бізнес в інтернеті. А що таке бізнес в інтернеті? Це десь ви в Китаї і там вам фасується в посилочку, і тобто, умовно, можна самоліт 20 посилочками самоліт сюди тут привезти і тут забрати. Да? Ну, це так утрірує, але щоб ми розуміли. І потім з цих посилочок бізнес. То тепер союзники кажуть, а ви пробували облагати налогом? Там, що? Так це ж бізнес для багатьох. Ну, так хай платять податки, раз це бізнес. Чому ж вони, тобто частина населення робить бізнес мимо держави, да? Там, платіть податки. ФОПи, УГРЕХ там кажуть 2 чека, 3 чека. Це значить весь магазин зареєстрований як ФОП. І сьогодні продавщиця, яка сидить на касі, і сигарети не її, яка вона достає, ну, вони через її ФОП проходять, да, там, от через одну сигарети, через другу пиво, через третю алкоголь, через четверту елітка, через п'яту помідорчики, там, і все, весь магазин там, по чекам розбитий. І виходить так, що замість того, щоб платити 20 ПДВ, хтось платить просто 5%, да, тобто оборотних. І там, ну, і держава пролітає багато грошей мимо каси. І союзники кажуть, так ви ж воюєте, ми вам даємо гроші. Так ви там трошки, теж, хай ГРЕГи платять по повній, хай, не жалійте ГРЕГ. Не жалійте, хай епіцентр буде як одна юридична особа, а не в одному приміщенні 500 юридичних особ. Типа так не можна. Но ГРЕГи не проголосують, там же ж ГРЕГа в депутатах, в якій там групі, да, в Замайбах чи в якійсь, чи в Довірі. Ну і все, там, але слуги хай голосують за це. Хай роблять так, щоб там ФОПи сплачували, ФОПи, що ті, хто дійсно ФОП сам на себе працює, щоб тих якось пощадіть, а тих, хто просто таким чином мінімізує податки свої, щоб тих прикрутити, щоб вони там платили по повній. Всього-навсього це хочуть союзники, але у нас слуги за це голосувати не хочуть. Понятно, не хочуть. І тобто ми показуємо ще раз, що режим Зеленського не здатний виконати свої зобов'язання ні паперові, ні мало того, які, як джентльмени там, слово, а у Зеленського слово дав, слово взяв. Він же ж слово давав взагалі на один термін. Да? Він же ж слово давав там, що якщо про мир не договорюсь, уступлю місто комусь. Ну, в общем, він 100 слов давав, 100 слов взяв. Він джентльмен такий самий, як я, китайський льотчик. Ну, десь так. Тут по-другому бути не може. При всьому цьому, ти знаєш, давай відверто, Володимир Олександрович теж демонструє дуже цікаву модель поведінки. Взагалі розумові здібності Зеленського ніколи не були його сильною стороною. І таким він доволі довго подобався своїм виборцям. Більше того, після виборів він далі демонструє, що залишається шоуменом, а не політиком. Наприклад, Зеленський пригрозив одній особі з ЄС дати її адресу ЗСУ у разі блокування 90 мільярдів для України. Дивись, от схоже, що наш президент, м'яко кажучи, допіздюкався. Вже навіть лідер угорської опозиційної партії ТИСА Петер Мадяр
розкритикував погрозливі заяви Зеленського щодо Орбана, закликавши президента пояснити свої слова. Коментар стосувався блокування Орбаном кредиту ЄС для України. Суперник Орбана на майбутніх виборах закликав Зеленського пояснити свої слова. Жоден іноземний державний керівник не може погрожувати нікому, жодному угорцю. Ні уряду Орбана, що йде в відставку, ні майбутньому уряду Тисі. Тому я закликаю українського президента пояснити свої слова. Якщо він дійсно це сказав, то відкликати їх. При тому сказати, що це вирвано з контексту, не вийде. Відео бачили всі. Це адресний посил. Він чітко сказав це, артикулював. То що ж тепер робити Зеленському? Він повинен знову віджартуватися чи вибачитися. І цікаво, а хто йому таке порадив? Який довбограй? Це йому порадили його політтехнологи. І, скажімо так, це я можу там стібатися з Орбана, з Трампа, з того ж самого Зеленського, ну, Путіна ми всі ненавидимо, да? Але я можу стібатися чому? Тому що я всього-навсього там громадський активіст, блогер. От, і мені донедавна треба було бути дуже обережним. Я був членом наглядової ради Суспільного, і колись там на Наташу Піввареника там щось там написав, і вона зо мною там судиться хотіла. Ну, в общем, суди. От, там Портнов, он уже скоро рік, як його нема, а судяться теж зі мною ще. Теж там по деяким заявам. Але принаймні я можу собі дозволити, да? Тому що я не державний службовець, не державний діяч, не політик, от, а Зеленський політик. Тому не можна. От, а він же ж звик, що там, типа, щоб посмішити свою, щоб розважити свою аудиторію, можна грати на роялі без рук. От просто руки от там, де там, типа, і грає на роялі. І комусь це заходило там, ну, типа, да, там весело, класно. І от зараз політтехнологи Зеленського теж задумались. По-перше, що кругом міндічгейти, треба чимось перебивати. Друге, увага всього людства, і в тому числі в Україні, переключається на Іран. І тому, як тільки повертається там, десь щось посидів в Ірані, ага, в Ірані, там, а потім, а що там у нас? А у нас знову там вкрали, ще щось там, типа, на ТСК там прийшов хтось там, або не прийшов, казалось би, да, там, типа, Мілованов той же самий, там, чи ще хтось там, тобто забувають, і ми бачимо, що в Україну хоч не повертайся, там цікаві новини, там безумці в Ірані і тих, і вже по Азербайджану, вже і по Туреччині, там, ну, в общем, по всьому периметру хаос розкидають, а в українські новини перекидайся, і одне і те ж, вкрали. Або зараз нова тема, плюс бензин на заправках подорожчав, от, плюс там, типа, дороги посипались, хто там їде, там Київ-Чоп, там, машини розвалюються. Типа, тільки погані новини. І треба перебити чим? Хайпом. І типа, Володимир Олександрович, ну все одно ж Орбан уже ж там уходить, добиваємо його, і там Зеленський, Орбан пузатий. Давайте, вдавався ж він натякнув, що треба деяким дати підзатильник, тобто він вже фізичну силу хотів примінити. Тепер він погрожує йому, що я типа позвоню там хлопчикам, вони там типа, там поговори з ними там. От таке щось. Це прямі погрози. Але для чого вони? Це для того, щоб перебити, зробити внутрішній хайп. Знову ж вони кажуть, що там піплу заходить. Понятно, не всім. Ну, не заходить це Бабиренку Березі, не заходить там інтелігентним людям, які розуміють, що десь, що посада зобов'язує, що якщо ти президент України, ти лідера сусідньої країни, ну, обсмикувати не маєш права. Не маєш права, що це, ну, це не камільфо, так не можна робити. Але ж йому скажуть там, Володя, кого ти слухаєш? Там, за то ж понравиться піплу якомусь, з Криворожського ринка, комусь зайде взагалі скаже, ну, у нас президент, як не Трампа пошли, так Орбану підзатильник, там, пузатим його називає, там, молодець. Ну, душечка просто, піду за такого голосувати. Тобто, ця технологія направлена на зміцнення уже отого залізного електората. А чому вони радять Зеленському це? Тому що там ті ж самі там подаляки, літвини, вони думають, що
навіть якщо Зеленський не стане президентом, він мусить завести в парламент мощну фракцію, де вони там теж заховаються в списку і стануть депутатами. Їх важче буде витаскувати, тому що умовно так прибігти і когось заарештувати можуть там за зраду СБУ, за корупцію НАБУ, от, плюс БЕП там буде, ДБР бігать, ну, коли ми їх при новій владі переформатуємо. Але ж депутата доганять важко. І вони думають, що зараз ми, були почешемо, що от це хорошо, це ж класна тема. Мало того, ну, я кажу, що багатьом це заходить. Ви згадайте 28 лютого минулого року, як встрепенувся рейтинг Зеленського, от уже в піке заходив і вийшов. Він уже не досяг тих висот, але встрепенувся, як я кажу, да, той рейтинг. От, і вони розраховують, що теж зараз, що на хайпі там можна зробити, що Володимир Олександрович, покажи, що ти потужний, ти ж бо не втік. Пошли, покажи всім дулю. Ти ж казав, ти ж навіть Байдену мог сказати, алло, а чому мені в НАТО? Алло. Ну, не так, звісно, круто, як цей покойник на Російській Федерації, який казав, Шойгу, де снаряди? Герасимов, де снаряди? Вилетіло вже з голови, як його, блін. Пригожин. Да, Пригожина, господі. Да, от, але теж виходить красиво, щиро, здається, да, там, типу, я зараз пацанчикам скажу, хай перезвони нашому ЗСУ. Яке ти маєш право від імені цих хлопців виступати? Мене потішило найбільше, от з останніх його висловів, він же ж кругом же ж єресь говорить, да? Він що попало говорить, там, коли він от всім своїм відом каже, що я вам тут людішками підсаблю, а ви ж нам патріоти давайте такий чендж зробимо. Люди, задумайтесь, тобто Зеленський, як поміщик в 19 сторіччі, готов міняти своїх селян на борзих щенків, чи що це? Що це було, Володимир Олександрович? Не спитавшись, це я там розумію, там ще що. Ну, це ж можна було б обставити, що ми зараз кліч гукнемо, що якісь добровольці, які готові поїхати туди. А не так, я вам пришлю зараз людішек. Ну, це ж мої ж людішки. От і він і Орбану така, ти зараз моїм людям позвони, там, вони тобі розказують, по чому там в Будапешті рубіроїд. Да? От, це дурня, це вже, ну, це понятно, що там корона, що двері не пройдеш, треба навприсядки проходити, да, така корона. Ну, блін, хоч хтось же ж должен йому сказати, а йому навпаки накидуючи, давай, Вова, жги, класно ти, от ти тоді на піаніно зіграв на сцені, а тепер в політики ти зіграв на піаніно в політики, по-іншому я це і не розглядаю. От, і, ну, піжоніть, от, щоб сподобатися своїм 15-20% електората, ну, тим, кому заходять низькосортні ці всякі там ці жарти, да, там красні труселя і так далі. Ну так, ну в Європі це точно нікому не зайде. Ти знаєш, я хочу нашим глядачам ще нагадати, верніше, бо багато хто забув, що ЗСУ створені виключно для оборони України і захисту суверенітету і територіальної цілісності і недоторканності відповідно до Конституції. І коли хтось починає так поводити себе, це показує, по-перше, ну, що він не розуміє, що несе. А друге, от я пам'ятаю, у нас в дитинстві були такі шпана, дрібна, і вона казала, так, от якщо ти не погодишся, я зараз позову свого брата, він старший, він ну це настільки, ну, блін, по-дитячому. Ні, я розумію, що він зараз відіграє, може, навіть 1% чи 2%. Він відіграє, йому покажуть, бачите, довіра до вас зросла. На 2%. Супер! Давайте ще когось. Говорить, може Трампа? Трампа не можна. У Трампа не можна, бо може наїхати, і потім дуже боляче буде. Але ж проблема не Трампу, те, що він мусить пояснювати Трампу, він якраз не пояснює. Він грається з Орбаном, тому що царя ударить важко, давайте псаря його ударимо. Да. Загрався Володимир Олександрович, але я коли дивився, він був такий заряджений, його так накрутили. І тут мені один політолог вчора сказав, це було дуже смішно, він сказав, да, при Єрмаку такого не було. Щось там в них пішло не туди. Але вчора я почув ще дві фрази, які мене просто розірвали. А від українського політолога я почув, що це, схоже, перший раз в історії України, коли у очільника Офісу президента рейтинг більше, ніж у самого президента, і якщо вони зустрінуться на виборах, то президент програє.
Друга фраза я почув від ізраїльського політика, який запросив мене до Ізраїлю, і ми коли говорили, він сказав, що ніколи раніше не були настільки погані відносини між Ізраїлем і Україною, як при президенті Зеленському. Вперше все так. І ну що можу сказати, стільки досягнень він зміг першою в всьому. Це варто, мабуть, навіть книги рекордів Гіннеса, але в мене запитання. От цей хаос, який ми бачимо і спостерігаємо, це від пришлипкуватості нашого лідера, чи це навмисна історія, коли створює хаос, бо в ньому найлегше керувати процесом? Я думаю, тут два в одному. По-перше, що Зеленський сам пришлепкуватий, і якщо у нього забрати телесуфльор, він починає там по законам случайних чисел видавати випадкові фрази. От, і можуть договоритися до чогось, до якоїсь дурні, да? Тобто такі експромтики. Але з іншого боку, такі експромтики йому готують, тому що я думаю, що і пузатий Орбан, і оце погроза ЗСУ, це йому підготовлене. Тобто його ведуть, веде його оточення, яке трошки розумніше, і яким хаос дійсно потрібен. Чому? Тому що чим більше хаосу, тим менше про них згадують. Тому що якщо будуть говорити про те, який там Зеленський, що там його відносини з Орбаном, менше будуть говорити про якусь чергову підозру. От, і знову ж, що всупереч Зеленському, його оточення штовхає на вибори, саме його оточення, тому що розуміють, що без Зеленського їм взагалі кранти. І це той випадок, коли оточення Зеленського агресивніше, ніж він. Тому що я впевнений, що Володимиру Олександровичу десь пропонують на Заході золотий парашут, що Володимир Олександрович, виїдеш в якусь Австрію, в якийсь Голлівуд, тебе там ніколи не видадуть назад. Ти, головне, тихо досидь, а потім не балотуйся. Просто потихоньку, раз там, типа, і як Міндіч, ти вже там, Міндіч в Ізраїлі, а ти там будеш десь в Австрії чи Сполучених Штатах, там, чи Макрон може сказати, Франція тебе не видасть, хоча Франція може. От, і золотий парашут як альтернатива для Зеленського йому точно пропонується. Точно пропонується, так само, як зараз стало очевидно, що колись це було обіцяно Кучмі, що Кучма, ти не лізь душить помаранчеву революцію і спокійно досидиш на пенсію. Воно тобі треба, там потім бояться, погано спати після розстрілу. І того помаранчевий Майдан закінчився мирно, бо Кучма прийняв рішення, там все, я устал, я ухожу. І Зеленському пропонують той же самий варіант, але його оточення кидає під танки. От щоб ми теж розуміли, тому що оточення хоче хоч якось, хоч боком, хоч скоком зачепитися за владу. Якщо це буде не президентська, вони думають, що зайдуть в парламент, а вдруг там зайде ще там якась фракція Буданова, а вдруг ще зайде фракція Усіка, де якісь зашмьотки ОПЗЖ зайдуть, і вони скооперуються і створять уряд. І знову, якщо буде там президентом генерал Залужний, що одного президентського без більшості в парламенту йому буде важко, і вони будуть, хоча б, якщо не мутіть, хоча вони хочуть, тобто у них програма максимум мутіть далі, але програма мінімум намучене заховати. Те, що вони намутили. От все, дуже чітко. І вони його штовхають. Поки вони його штовхають, у нас відбуваються цікаві моменти. Наприклад, АЗС мають 3 дні, щоб пояснити підвищення цін на пальне. Це заява голови антимонопольного комітету Кириленка. При цьому, звідки у голови антимонопольного комітету Кириленка десятки мільйонів гривень незадекларованого збагачення, він сам декілька років вже пояснив. Хай АЗС пояснює. Він скаже, хай АЗС і пояснюють. Дивись, але після його заяви я поговорив з деякими СЕО мереж, і вони кажуть, що це їх ідея, от як мені сподобалося, тому що вони пояснили, десь такі заяви робляться для того, щоб натиснути на мережі, не для того, щоб вони знизили ціну, а для того, щоб вони підкріпили і мотивували голову антикорупційного антимонопольного комітету. Мабуть, нова малина з'явиться. Скажи мені, будь ласка, чи після цієї заяви у НАБУ з'являться причини для нової підозри про незаконне збагачення? Бо про захист і піклування українців в виконанні
що Кириленка, що Зеленського, я не дуже вірю. Це ж людина з когорти Міндіча, Шефіра, Галущенка, Чернишова, інших. Теж підозра в корупції. 2 підозри в корупції, до речі. 2. І до речі, його намагаються вивести з-під удару. У очільника Фінмона теж підозра в корупції. Там взагалі хтось без підозри є, поки немає. То в мене запитання. Скажи, будь ласка, от така заява, вона для того, щоб дійсно зменшити ціни, чи для того, щоб там натякнути? Хлопці, ідіть сюди. Якщо мене промотивуєте, хай підіймайте далі ціну, мені байдуже. Понятно, що це саме так, да, що ви промотивуєте його, плюс ми ж розуміємо, що там те, що вони обокрали свого бившого директора Ігоря Валерійовича Коломойського, вони ж мережу заправок його ж утащили, вже приватизували, розсували по карманам, і вони ж перші підняли. Тобто їм вигідно, оце розумієте, наценочка, да, там яка, ну щось воно одвалиться там акцизом, там же ж акциз, акциз фіксований, тобто акцизом нічого не відвалиться, да. От, то понятно, що це вони, ці 5-6 гривень, на які вони підняли, це чисто їхній навар, тому що нафта, якщо піднялась, вона не зразу, це ж поки весь цикл пройде, поки нафта стане бензином, да, тобто це у них, тобто це просто тупо наварили, і ми бачимо ситуацію, коли Зеленський не контролює ситуацію. От там, де він мав би контролювати ситуацію, там, де він мав би включити жорсткі якісь рамки, а зараз вони там скажуть, а ну, швидко поясніть, як так вийшло. Вони скажуть, ну, от так вийшло, і що? Ну і нічого, то що там не тільки чужі, там і свої ж зароблять, так що все, так вийшло. І це пояснення. Ще цікавіше пояснення по дорогах, то що по дорогах там, понятно, що зима була складніша, але ну, в Європі ж так дороги з снігом не сходять, тобто, значить, були якісь порушені при великому крадівництві будівельні норми. А чому вони порушені? То, що требували жорстко там 20% відката з кожного мільярда, і поэтому вони порушували норми, ну, щоб там, типа, і собі ж заробити, да, і там не докладали, як ото там, типа, я не знаю, якось бітума в асфальт, ну, не знаю, що там. Вони не докладали, може, якусь там фракцію там меншу робили, там, чого-то. От, і воно тепер летить. І Зеленський такий бідняжечка каже, так у нас же ж 52 мільярда тепер посчитали, тепер насчитали 52 мільярда. Понятно, це ж з 20% своїх, опять же, навару, що 52 мільярда треба, щоб починити всі дороги. Ну, а ви хоча б великі дірки позалатуйте, хоча б там на основних дорогах, там ми розуміємо, що зараз в державному бюджеті 12 мільярдів. Для сміха скажу, що 12 мільярдів. Всі ж гроші, от я вам, як сам колишній чиновник розказую, вони ж розбиті помісячний бюджетний розпис. Да? І я пам'ятаю, що у мене основна стаття витрат була, коли я був начальником управління молоді, це оздоровлення дітей в літній період. От літом діти їдуть в піонерлагеря, да? Але весь бюджет, умовно, там, в мене там, ну хай там на ті гроші 12 мільйонів, розбитий по мільйону в місяць. І я бігав там до Губера, казав там, типа, та ні, мені в грудні не потрібно, там, типа, діти хочуть їсти тут і зараз, їм не треба, що от ви їх літом вивезли, а погодували в грудні. Так не катіте. Того пересувайте мені з грудня, будь ласка, там залиште там з 1 100 000 десь там на спорт, а все пересувайте на літо, тому що мені треба. І я ночував в кабінеті, там, ну, в приймальні у Губера, поки це не погодив, поки казні не дали таку установку. А зараз голова Укравтодора, він тепер називається Агенція відновлення, вилетіло з голови, ну, це ж раніше, там, де був раніше, щоб ми розуміли це, ну, неважно, в общем. І там, а він тепер розказує, а у нас всі гроші стоять на осінь і зиму. Ви в своєму умі? На ремонт дорог? А, ну да, це ж Україна, звісно. На ремонт дорог треба, блін, в казні помісячний розпис розписати ці всі гроші на грудень. Ну, а як же інакше? Ми ж в сніг кладемо. А ні, він должен виходити і казати, там, депутати, не голосуйте, поки казна не пересуне мені все. Не те, що на літо, на квітень-травень. От тільки Пасха пройде, сонечко засяє, і ми все закатаємо асфальт, хотів сказати. Да? Все там зробимо, відремонтуємо. Ну, у нас всього 12 мільярдів, а потрібно більше. Раз Зеленський сказав 52, то 52 це з откатом. Тобто мінус умовно 10 мільярдів, тобто 40 хватить. Шукайте, от 12 є, шукайте ще там
там, типа, ще 30 мільярдів десь треба донайти. Ну, хоча б 20, да? Давайте. Може, дасть нам, до речі, ті, що є, це дав, це не з бюджету, це не з дорожнього фонду, це гроші з Європейського банку реконструкції і розвитку. Але зараз їм же ж отсипеться щось акцизами, збільшать, вони ж акциз на дорогу більше стане, і з цих грошей, ну, не віддавайте їх, а ну, залишайте в дорожньому фонді, як воно по бюджетному кодексу розписано, і трошки підремонтуйте. Ніхто ж не каже, я противник, щоб робили нові дороги. Но ями на деяких дорогах, по яких я їжджу там, по східній Україні, ну там, ну ви ж не бачили таких ям, да? От там в районі Лохвиці є такі ями, що ну просто там танк може провалитися. Ну цю яму засипте, але зробіть же ж там може це спеціальна яма, яка чекає на російські ловушка для русських танків. Да, я понял. да, просто росіяни підготували. Але поки що матюхаються українські воділи. Вони, блін, залітають, колеса втрачають. Я сам влетів. Ну, минулого року, і, блін, у мене колесо вивернуло, просто вивернуло, тому що їдеш рівна дорога, а потім отаке от щось там, і отак влетів, ну, все. І все, і попав на 20 тисяч гривень, попав. Я, блін, так, звісно, я буду клясти, я буду проклинати. Зеленський гад, я всім скажу, що кожному воділі, ти собираєшся голосувати за Зеленського, ти що, ні разу не влітав в яму? Це після того, як вони вкрали мільярди і дороги все одно погані, і ви будете голосувати, то, Володимир Олександрович, краще зробить. Але зробить дешево і сердито, за ті ж самі 12 мільярдів. Полатайте, це, повторюсь, це нам дали пільговий кредит. І полатайте за ці гроші хоча б великі ями, залатайте їх. Дивись, тут є ще один момент, про який я можу нагадати. Просто наші глядачі можуть це не пам'ятати. Кожен раз, коли водій автівки купує 1 літр бензину, він сплачує... 18 гривень з чим-то, з копійками він дає в державний бюджет. І ці гроші йдуть на дороги, повинні йти. Тому тут... Да. Сказати, їх що скажімо так, їх зараз секвестрували в Укроборонпром. Ну, на вимогу самого ж суспільства, тому що ми ж казали, що, блін, він навіть дороги. Да, тобто секвестр. Але фактично в кожному літрі 20-ка, от 65 я вчора заправлявся, віддав, да, от 65, з 65 20-ка умовно пішла сразу Юлії Свириденко, от сразу улетіла. І представляєте, якщо ви заправляєтесь там 50 літрів, от 50 літрів заправився, от посчитайте, 1000 гривень віддав. Тому де брати гроші можливо. Єдине, що тут головне, щоб ці гроші не міндічили і не баканили. Бо потім дороги залишаються як є, отакі як є, а підозри з корупції отримують ті, хто баканять і міндічить гроші. Гаразд, я тобі щиро дякую за те, що ти сьогодні допоміг висвітлити ці теми, пояснив, відповів на запитання і дякую за те, що знайшов час і можливість приєднатися до ефіру. Радий буду бачити тебе, як завжди, по традиції за тиждень. Па-па. Друзі, а вам я дякую за те, що ви дивилися сьогоднішній ефір, за те, що були активні і не пасивні, і за те, що не забули поставити вподобайку, прокоментували, поширили відео, за те, що підписалися, щоб подивитися нове, і за те, що ви активні. Але головне, за що вам дякую, за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є гарантією, запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому я дякую вам за те, що ви активні і те, що допомагаєте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде тоді справді Україна. Дякую вам. Па-па.